До співробітників системи безоплатної правової допомоги звертаються з питаннями щодо порядку отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Даний статус може отримати особа, яка на момент проведення антитерористичної операції не досягла 18 років, і яка внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів отримала поранення, каліцтво або контузію, зазнала фізичного, психологічного або сексуального насилля, інших негативних наслідків. Психологічним насиллям в даному випадку мається на увазі психологічне і моральне страждання дитини, яке не потребує доведення, яке дитина зазнала внаслідок проживання або перебування на території проведення антитерористичної операції або внаслідок внутрішнього переміщення. Для того, щоб оформити статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем реєстрації дитини як внутрішньо переміщеної особи або за місцем проживання в населеному пункті, на території якого проводилася антитерористична операція. З відповідною заявою може звернутися законний представник дитини, родич, якщо дитина переміщувалася без супроводу батьків, або сама дитина, якщо їй виповнилося 14 років. До заяви необхідно буде додати наступні документи. По-перше, копія свідоцтва про народження дитини або інший документ, що посвідчує її особу. По-друге, документ, що посвідчує особу законного представника або родича. По-третє, документ, що підтверджує повноваження законного представника або родинні стосунки з родичем. І по-четверте, це довідка про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщеної особи або документ, що підтверджує її проживання на території населеного пункту, де проводилася антитерористична операція. Спеціаліст служби у справах дітей може потребувати інші документи, якщо вони будуть необхідні, залежно від індивідуальних особливостей заявника. Рішення про надання статусу або відмову у наданні статусу приймається протягом 30 календарних днів з дня звернення і може бути оскаржене у суді.